Кадрові ротації у миколаївських правоохоронців Максима Ахрамієва, який очолював управління патрульної поліції, переведено на нову посаду до головного управління Нацполіції області. Хто буде призначений на місце керівника, нині невідомо. На сьогодні обов'язки начальника управління патрульної поліції виконує Олена Таранова. Згідно з інформацією, яку оприлюднили на офіційному сайті Нацполіції, начальник управління патрульної поліції Миколаєва Максим Ахрамієв призначений заступником начальника головного управління Нацполіції Миколаївській області. Нагадаємо, Максим Ахрамієв родом з Донеччини. Після старту роботи патрульної поліції в столиці очолював 3-ю роту 2-го батальйону. До цього жодного відношення до правоохоронних органів не мав. Коли в грудні 2015 року в Миколаєві створили управління патрульної поліції, був призначений його начальником.